До Нового року лишилося менше місяця. Люди починають активно планувати, як провести свято і головне – де. Великий попит щороку має добова оренда житла. Як уникнути шахрайства та не зіпсувати собі свято – Марія Кагал розкаже. Христина вже 2 тижні шукає житло на новорічну ніч, щоб відсвяткувати з друзями. І досі безуспішно. То ціна зависока, то житло вже заброньоване. Та головне – побоюється натрапити на шахраїв. Лякає те, що, по-перше, можна заплатити гроші і не отримати квартиру. І навіть якщо це через сайти, які взагалі мають повернути ці гроші, 31 числа не хочеться стояти просто перед фактом того, що немає де святкувати. І навіть якщо ці гроші повернуться, то це не дасть нам квартири. Юрист радить, обираючи квартиру, ввести номер телефону орендодавця в інтернет-пошуковик. Якщо пошук видасть 2-3 однотипних оголошення, викладених нещодавно, та ще й за ціною нижчою, ніж ринкова, будьте пильними. Це перша ознака шахрайства. Інші маркери можна помітити вже під час розмови. Перше, вони хочуть, щоб це все робилось, приймали своє рішення в спешці. Во-вторых, це може бути неуверенность в тому, що где это имущество находится, где эта квартира, что это за район, где подъездные пути, там остановка, магазин, рынок. Мошенники до конца не могут, это очень сложно, продумать ответы на все ваши вопросы. Ну и третий маркер, это должны быть, естественно, документы. Если вот прям отказываются наотрез вам что-то высылать, если вы просите, то это очень подозрительно. Та ризикують не лише орендарі, а й орендодавці. Наслідки гучних вечірок, зіпсоване майно, затоплення сусідів і навіть пограбування. Якщо житло дороге, фахівці радять укладати угоду на період свят, навіть коли оренда подобова. Я бы рекомендовал бы все-таки заключать краткосрочные договора, в которых прописывать, вплоть до того, что делать фотосъемку квартиры в том состоянии, которое было до сдачи, и вы, у вас будет возможность сравнить. Поэтому и в договорах прописывать случай нанесення яких-небудь убитків. Угода може убезпечити обидві сторони. Проте більшість ріелторів та власників житла на добу все ж таки укладати договір не хочуть. Як гарантію беруть завдаток. А от підстрахування орендаря – це збереження всіх доказів щодо найму житла. А саме листування з орендодавцем, грошові перекази та його контакти. Саме з цим набором треба звертатись до поліції, якщо ви таки натрапили на шахрая. Марія Кагал, новини телеканал «Інтер».